Новий пункт обігріву у Миколаєві працює вже другий тиждень. Тут відвідувачі можуть не тільки зігрітися та зарядити свій гаджет, а й записати своїх дітей на творчі заняття, розповідає Алевтина Асташкіна, координаторка пункту. Садики від закриті, локації мало, нема куди діток пристроїти, нема чим зайняти дітей. І на зимовий час зробили такий пункт обігріву, але з додатковою опцією розваги для малечі. Це уроки малювання, англійської мови та творчості. Пунктом обігріву у місті оперувала Миколаївська благодійна організація «Миколаїв Хелп» за сприянням благодійних фондів «Нова Юкрейн», «The Howard G. Buffett Foundation» та «Ми – сила», каже директор Максим Савицький. Спочатку пункти незламності відкривалися, щоб підготуватися до блокаутів, коли всі не сподівалися, але думали про те, що не буде світла, не буде тепла знову. Так як зиму ми проходимо плюс-мінус нормально, це трохи трансформувалося, і усі пункти незламності додаються як активності, так і безкоштовні навчання, заняття та тому подібне. Тому зараз це, хоча це і пункт незламності, але в першу чергу це заняття для молоді, дітей та всім, хто хоче чимось позайматися. Алевтина та Максим планують розширити свій пункт обігріву до навчального центру та продовжувати свою діяльність після закінчення терміну роботи пунктів незламності в Україні. Англійська для дітей молодшого дошкільного віку групи – 2 рази на тиждень і 2 рази на тиждень для дітей більш дорослого віку – це 8-13 років. А малювання – те ж саме – дошкільнята і дорослі дітки. Буде в нас малювання пальчиками, малювання через трубочку, видування різних візерунків. Для роботи у закладі організатори залучили молодих та креативних викладачів. Також планується проведення не лише дитячих активностей, а й заходи для дорослої аудиторії, розповідає Алевтина. У нас дзвонила вже нейропсихолог, вона хоче малювати з людьми такі психологічні картини для розвантаження, зняти у людей стрес. Є пропозиція малювати мандали. Ну, люди зацікавлені. Бабуся двох онучок, які відвідують заняття у пункті обігріву, каже, дізналася про нього через знайомих та задоволена організацією простору. Наші діти настільки заскучились за общенням, за от таким, як от организационными такими мероприятиями, что они хотят ходить на все, начиная с английского, с рисования, с творческих каких-то. То, чего им не хватает, общение со сверстниками, коммуникации, в общем, общение. Вот. Здесь им хватает всего и внимания, и тепла, и заботы. Загалом такі пункти обігріву планують облаштувати у 6 прифронтових обласних центрах України, розповів Максим Савицький. Богдана Будулуца, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.